Зірки теж люди, люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям, що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Мік Джаггер. Вчора лідер культового гурту «Rolling Stones» показав усім, як треба танцювати і випивати на фестивалі, навіть якщо тобі вже 73. І підписав «Веселитися!». Вже восьмий десяток дядько розміняв, а скачить як зайчик, ще з такою кралечкою під боком, і ні лисини у нього, ні живота. Ріана. Днями барбадоська співачка виклала на своїй сторінці дивні снімки, де вона прикріпила до свого тіла голову самої королеви Єлизавети II. В міні-шортах, без бюстгальтера і на високих підборах. Ой, не знаю, що там дівчатка не поділила, але на місці Ріани я б так не жартувала з монархами. Кім Кардашян. Схоже, світська левиця вдарилась в релігію і виклала в мережу картинку зі свічкою, на якій зображена сама Кардашян в образі Діви Марії. Кім, не гніви Бога, виставляй краще далі свої голі знімки. Гріхи тобі так просто з рук не з'їдуть, все одно. Оля Полякова. Свіженьке відео від суперблондинки, в якої вилупились перепеленята. В інкубаторі, звичайно. Вся на емоціях співачка підписала відео ось так. «Это какое-то чудо». Ага, чудо. Тепер хвилююся за цих бідолашних пташечок. Тільки б вони не пішли у бульйон Поляковій. Сергій Притула. Вчора телеведучий поділився смішним знімком з каруселю на голові, а підписав чомусь ось так. Що? А ні, німб не тисне. Так це німб? Ну не знаю, Сергійку, чи можемо ми тебе янголом назвати, але ти старайся, старайся. Олексій Потапенко. Потап. Нещодавно музикант похвалився знімком з Брюсом Уіллісом і Демі Мур, а підписав «Потап і Настя». Ми, звичайно, любимо тебе, Потапе, але міцні горішки Брюса непереможні. А от Настя з Демі Мур може і позвагатись. Михайло Поплавський. Днями співаючий ректор виклав відео, де він надихає молодь на великі діла. Підписавши «Папа поганого не порадить». І головне – гумор, спорт і секс. Хорошенькі такі поради від татка. А на сьогодні все. Завтра буде більше. Ставте лайки.